Наші фракції до бюджету всі ті самі, як і в українських громадян. Це питання енергоефективності, коли десятки мільярдів гривень йдуть на субсидії, натомість ми бачимо абсолютно недостатні для модернізації енергоефективності суми. Питання дорожнього будівництва. Ми вважаємо, що це має бути стратегією. Масштабне дорожнє будівництво, житлове будівництво в Україні, тому що це структурні масштабні проєкти, які дадуть можливість розвивати власну економіку і власну промисловість, тому що це замовлення, це робочі місця для українців. Пріоритет цього бюджету – це питання національної оборони і безпеки. Адже без сильної армії, без сильної оборони не буде сильної країни. Водночас треба розуміти, що і без сильної економіки, без сильного національного виробника так само не буде потужної армії. Це взаємопов'язані речі, які бюджет має бути інструментом для їх реалізації. Надзвичайно важливе питання – це питання аграріїв, питання села. Щойно прем'єр-міністр підтримав нашу позицію, і уряд згоден з вимогами радикальної партії про продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Щойно прем'єр-міністр на заяві на фракції радикальної партії зробив відповідну заяву, що вони підтримують нашу вимогу фракції радикальної партії про продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення, тому що запровадження зараз продажу земель – це фактично дати можливість 5 сім'ям в Україні, олігархам, скупити задарма всю землю, потім перепродати. Водночас, надзвичайно важливо питання підтримки аграрного сектору, в першу чергу одноосібників і малих фермерських господарств, а не латифундистів, не трейдерів, які і так мільярди заробляють. Подивіться, в Косюка який маєток. І у Верховна Рада менша втричі, ніж приватний маєток Косюка. То якщо ми говоримо про захист таких селян, як Косюк, то вони самі себе захистять. А ми повинні говорити про захист людей, які корівку тримають, які свиней тримають, які відроджують вітчизняне агропромислове виробництво. Питання охорони здоров'я, освіти і науки. Для нас це ключові вимоги, тому що як людина живе, як людина навчається, таке в неї буде майбутнє. Ми вимагаємо від уряду радикально збільшити видатки у бюджеті наступного року на оплату праці вчителів, лікарів, на збільшення фінансування наукових програм, освітніх програм і медичних програм. Це наші вимоги. Так само питання культури. На превеликий жаль, до культури в нас завжди, як правило, руки доходять в останню чергу, але без культури не буде України. Тому наша вимога до уряду, яку ми озвучили на засіданні фракції Радикальної партії, це радикальне збільшення видатків на культуру. Фонд регіонального розвитку і фонд соціального розвитку, за рахунок яких будуть відбуватися масштабні програми модернізації житлового фонду, комунального господарства, дитячі садки, школи, цілий ряд інших проєктів. Питання переселенців. Працевлаштування, забезпечення житлом, забезпечення можливості дітям переселенців у дитячі садки і в школи. Це теж ключові питання, які ми вимагаємо розв'язання від уряду. Передбачити в бюджеті кошти на фінансування, компенсацію оплати найманого житла для переселенців, на реконструкцію старого фонду, де потім люди могли б жити, платити за комуналку, але економити на тому, щоб не платити за зйом житла. Ваша Чернігівська, це програма по переселенцям? Ні. Це переселенці загалом по країні. 2 мільйони людей сьогодні переселенців в Україні. І ми вимагаємо, ніхто не знає, як вони живуть і за які гроші вони знімають житло, і де вони заробляють, як вони годують своїх дітей. Тому ми вимагаємо у бюджеті передбачити видатки на компенсацію за оплату житла переселенцям. Тисячі закинутих колишніх шкіл, лікарень, дитсадків по Україні. Ми вимагаємо передбачити кошти в державному бюджеті, поставити вікна, двері, опалення, і щоб люди могли туди заїхати і жити. Окремо це програма масштабного житлового будівництва. Ми вимагаємо передбачити в бюджеті кошти на компенсацію кредитів молодим сім'ям, щоб будь-яка молода сім'я могла взяти на 20-30 років кредит під 3%, купити житло і впродовж свого життя виплачувати за кредит і мати власне житло. Тому що коли молодь сьогодні тиняється по найманих кутках, вони не народжують дітей. Окреме надзвичайно
надзвичайно важливе питання, і наші вимоги до уряду, і прем'єр-міністра – це питання фізичної культури, спорту і здорового способу життя. Ми бачимо, наскільки ганебний результат олімпійської збірної – це результати багаторічної неуваги до спорту і до фізкультури. Тому ми вимагаємо збільшення видатків бюджету на розвиток сільського спорту, фізичної культури, на відновлення інфраструктури дитячих юнацьких шкіл, шкіл Олімпійського резерву, на здоровий спосіб життя. Тому що коли діти з самого дитинства займаються фізкультурою, спортом, ростуть здорові, це означає, що ми значно менше потратимо на медицину, на те, щоб лікувати. І продуктивність виростає, продуктивність праці, і значить Україна буде багатшою. Загалом, підсумовуючи, зустріч відбулася конструктивна, ділова, цілий ряд питань, які ми поставили, ми чекаємо відповіді від уряду на ці запитання. За умови отримання цих відповідей ми будемо приймати рішення щодо нашої підтримки бюджету чи не підтримки. Якщо уряд врахує наші пропозиції по радикальному підвищенню заробітних плат для педагогічних працівників, для лікарів, якщо уряд врахує наші пропозиції по підтримці фермерів, по підтримці сільського господарства, якщо уряд врахує наші пропозиції щодо масштабних інфраструктурних проєктів в країні, я не виключаю, що наша фракція може розглядати варіант підтримки цього бюджету.